Більше 100 учасників із майже 10 регіонів України. Наймолодшому – 5 років, найстаршому – майже 70. Днями Миколаїв прийняв перший етап всеукраїнського чемпіонату з гонок на радіокерованих автомоделях. Всеукраїнський чемпіонат з гонок на радіокерованих автомоделях Миколаївщина приймає майже 40 років поспіль. Днями на базі фізкультурно-оздоровчого комплексу Морського технічного університету пройшов його перший етап, що об'єднав спортсменів майже з 10 регіонів України. Традиційно організатором змагань виступила Миколаївська зразкова школа Товариства сприяння обороні України. Сегодня мы имеем честь принимать на Николаевщине более 100 спортсменов самого различного возраста, самым юным, вот видите, 5 лет, значит, и уже, ну, безусловно, убеленные сединами, есть и ветераны, которые принимают участие в этом мероприятии. Традиционно проходят ежегодно летние и зимние спартакиады, вот это у нас зимняя спартакиада, которую мы проводим здесь. Наймолодшему из участников Дмитру Тьомину 5 років, він з Мелітополя. Найстарші вже вибілені сивиною. Втім, усі завзяті спортсмени обожнюють свою справу. Мене папа навчив, я давно цим спортом займався. Спочатку папа давав мені просто кататися на пісочних моделях, і потім вирішив мені кататися на отецьких моделях. Десь 7 років займався. Кожен рік. 5-6 соревнований. Многократний чемпіон СССР, победитель міжнародних соревновань. Ну, України навіть не вважав скільки. Гонки на радіокерованих моделях є популярним та досить розвиненим спортом в Україні. Хоча держава цьому виду спорту уваги майже не приділяє. Спортсмени займаються в секціях та беруть участь у змаганнях за власний кошт. Тим не менш, вид спорту розвивається і найголовніше, каже представник Всеукраїнської федерації автомодельного спорту Віктор Качур, розвиває молодь та відволікає від поганих звичок. Из детей растет, это будущее техническая элита Украины. Большинство из них, заканчивая школу, идут в вузы. Ну, допустим, у меня за 5 поколений еще ни одного человека, который бы не закончил вуз или не занимается. Также у всех руководителей здесь. Для миколаївської команди змагання видалися вдалими. В загальному заліку в класі шосейних перегонів миколаївська команда посіла перше місце, в класі позашляховиків – четверте. Тетяна Черкеста, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».